Життя в ньому немає вже тривалий час. У квартирах тут порожнеча та біль. Біль від зруйнованих людських життів. По цьому хмарочосу, що на північній Салтівці у 2022 році гатили не один раз. Від цього і чисельні руйнування будівлі. Крапку в цій біді поставила пожежа. У людей в квартирах замість речей залишився лише попіл. Дуже багато було прильотів у цю будівлю, було пошкоджено несучі конструкції стінових панелей, наружних та зовнішніх, були пошкоджені перекриття та плити покриття покрівлі, і в результаті пожежі були знищені вщент житлові квартири будинку. Будинок ушкоджений приблизно на 70% по зовнішньому оздобленню та десь на відсотків 35-40 по несучим конструкціям. На даний час проводяться демонтажні роботи по демонтажу несучих конструкцій та по демонтажу плит покриття. І йдуть демонтажні роботи по внутрішньому оздобленню будинку, тобто це відчищення стін від кіптяви та гарі. Далі ми будемо відновлювати несучі конструкції та конструкції плит покриття, відновлювати покрівлю. На 100% буде проводитися утеплення як і чердачних приміщень, так і зовнішніх стін фасадів. Будуть 100% відновлені всі вхідні двері в квартири та вікна зовнішні. Відновлюватиметься ліфтові приміщення технічні та на 100% нове обладнання буде встановлено у ліфтових шахтах. Будемо робити все те, щоб відновити життя в цьому будинку. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.